Перевозив зброю та наркотики, будучи при цьому п'яним. У Тернополі патрульні спіймали горе водія. Чоловік на іномарці порушував правила дорожнього руху, за що копи його і зупинили. Драгер показав 2,2 проміли алкоголю у кермувальника. А при перевірці авто патрульні виявили предмет, схожий на зброю та поліетиленовий згорток, ймовірно, з наркотиками. За п'яне водіння склали штраф на водія, а через знайдені речі у машині викликали слідчо-оперативну групу.